Сутінки та стихійна торгівля. На апаратній нараді при міському голові вже не вперше обговорили питання освітлення парку імені Кожедуба та розвантаження однієї із центральних вулиць міста від нелегальної торгівлі та купи припаркованих автівок. До чого дійшли цього разу і коли чекати на зміни, розкажуть мої колеги. Центр міста і одна з найголовніших пам'яток Сум – парк імені Кожедуба. Вдень тут проводять своє дозвілля родини з дітьми та молодь, а ввечері навіть повз проходити страшно. Ліхтарі у парку або не працюють, або взагалі розбиті. Питання його освітлення на апаратній нараді підіймається вже не вперше. Проте від слів до справ ніяк перейти не можуть. То старі дерева заважають, то коштів бракує. На капітальний ремонт освітлення міського минуло тільки 2 мільйона гривень на кадрового проспекту Курського. Ми написали звернення на додаткове витягнення коштів. У разі, якщо вони будуть витягнені, приступимо до освітлення парку Курського. Восени минулого року цю проблему вже обговорювали. Тоді ж зеленбудівці й відзвітували, що для того, аби освітити парк, необхідно повністю зрізати алею із тополь. Очільник міста погодився на це, якщо натомість там посадять у 2 рази більше дерев. Проте з того часу справа так і не рушила з місця. І коли ж парк засяє яскравими вогнями – невідомо. Ще одне питання, яке не вперше підіймається на апаратній нараді – розвантаження вулиці Набережної річки Стрілки від стихійної торгівлі та постійно припаркованих машин вздовж вулиці, які заважають здійснювати поворот направо. Особливо це стосується маршруток нерегулярних перевезень, які забирають і висаджують своїх пасажирів вздовж цієї вулиці. Можновладці пропонують тут встановити забороняючий знак, аби водії не лишали тут свої автівки, та облаштувати паркан між тротуаром та дорогою. Я працював на відповідний проєкт рішення і буде розглядатися на черговому виконавчому комітеті. Також саму відповідь начальник профільного управління дав міському голові ще 19 лютого. Обіцяли прийняти рішення на березневому виконкомі, який відбувся ще тиждень тому. Проте цього питання навіть не було у порядку денному. Чи з'явиться воно на черговому виконавчому комітеті і чи проголосують за нього, поки що невідомо. Ми слідкуватимемо за ситуацією. Тетяна Корнієнко, Олександр Олексієнко, новини СТС.